прийшов в кінці 18-го року. Я дуже боявся. Я боявся ще з 15-го року, коли обстріляли Маріуполь, перше в 15-му році, то в мене був друг, який на той момент служив в Азові. Він мені просто показував це все на відео, як ці хлопці допомагають цивільним, як рятують їх, як вивозять, як проводять там якісь певні, мені тоді ще невідомі, якісь медичні маніпуляції і рятують цих жителів. І я побачив, що це підготовлені хлопці, які знають, що робити. І з тих пір Я почав боятися, що коли почнеться повномасштабне вторгнення, ще тоді я боявся, що воно почнеться. І от коли воно почнеться, я боявся, що я залишуся десь якимось звичайним там інженером в Одесі. Я боявся бути цивільним на момент початку вторгнення. Я хотів місце в першому ряду. Але зібрався я вже остаточно з думками і пішов збирати документи аж в кінці 18-го. Чи були ми готові? Ми були максимально готові, наскільки це було можливо. Ми військові, ми військовий підрозділ, і завжди кажу, що ми один з найбільш боєспособних підрозділів взагалі України. Я пам'ятаю, як медик пам'ятає, що це було в 00:26, я подивився, о котрій я накладую турнікет. Буквально зранку нас вже вивозили важкопоранених, мене непритомного, вивозили в Донецьк. Що я робив в Маріуполі, що я робив на Азовсталі? Я виконував бойові обов'язки. Після того, як ми поверталися вже назад на свою позицію, щоб продовжувати виконувати бойові обов'язки, в нашу групу було випущено ПТУР, протитанкову управляємо ракету, і двоє з чотирьох учасників нашої групи було поранено. Я втратив ногу, я втратив зір на одне око, отримав множинні осколкові поранення. Інший хлопець втратив також ногу, там в нього дещо легша ампутація була, тому фактично ми хрестилися однією ракетою. Одне око в мене в повному порядку. Зір не 100%, але достатній для виконання якихось там інших службових обов'язків, для фактично функціонування. В плані іншого ока там дуже серйозно все, але мені пощастило, що я українець, що я не росіянин, тому в мене просто була найкращий хірург у світі, і зараз це Сполучені Штати показують. Тобто я був прооперований в Києві, зараз от я знаходжуся в Штатах, і тут будуть намагатися продовжити лікування ока. Всі медики, які оглядають мене, всі дивуються її майстерності. Тому, наскільки це було можливо, зроблено все і навіть більше, ніж те, на що можна було очікувати. Зараз мною займається організація Ірини Ващук, Revived Soldiers of Ukraine. Зараз я вже фактично почав вже по-серйозному якось там намагатися максимально відновитися, наскільки це можливо, там відновити свою функціональність. Тому і планую зараз поїздки в різні клініки, в різні там реабілітаційні центри, вже побачу, що чим вони по факту мені зможуть допомогти.